пленарним засіданням у нас відбулися випробувальства. 28 грудня ще відбулися, скажімо так, збори депутатів Кіровоградської міської. Відбулися збори депутатів Кіровоградської міської ради, які дали свої пропозиції. По суті, ці всі пропозиції по кожних програмах. Ну, ми вже не відруковували, скажімо так, окремо знову програму, бо це дуже багато буде, скажімо так, бумажного матеріалу. Вони занотовані, вже ж вам занотовані, ви всі знаєте. По суті, по кожній програмі були свої зауваження, пропозиції і так далі. Значить, давайте розпочинаємо. Добре. Зразу зорієнтуємо. Значить, йдемо. Вам на руки розданий порядок денний другого пленарного засідання. Є пропозиція, такий порядок денний затвердити, якщо не буде інших пропозицій. Будь ласка. Значить, є пропозиція затвердити порядок денний другого пленарного засідання. Які будуть пропозиції депутатів? Затвердити, так? Так. Хто за дану пропозицію, значить, по протоколу голосування буде спілкуватися депутат міської ради. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Ідемо далі. Значить, на посадитись. Що за пізніше? На зборах депутатів, де детально розглянули всі програми міської ради, міський бюджет, значить, пролунала пропозиція, скажімо так, поки що, програму «Безпечне місто» зняти з розгляду як таку, а кошти з програми 200 тисяч передбачити на програму «Міські дороги». Я правильно все озвучу? Так. Значить, в принципі, пропозиція слушна. Доброго дня. Пропозиція слушна, і вона знайшла підтримку багатьох депутатів, і, по суті, я її підтримую. Тому давайте зразу ми... Будуть питання? Є. Добавити на закупівлю світодіодних світильників суму 44 тисячі з програми «Молодь міста». Правильно? Так. Фізкультура. Фізкультура. «Молодь міста» 1 тисяча гривень, фізкультура 43. Значить, тоді по програмі зовнішнього освітлення в нас капітальний ремонт мережі зовнішнього освітлення Ковпака 250 тисяч, поточний ремонт освітлення прибудинкових територій Шевченка 21В, Шевченка 23-46, закупівля світодіодних світильників 144 тисячі і поточний ремонт мережі зовнішнього освітлення Гордіюк, Миру, Чапаєва, Київська, Матросова, Робітнича 50 тисяч. А можна питання? Так, будь ласка. Чи можна поміняти квартали, тобто закупівля світильників на перший-другий квартал, а капітальний ремонт там на другий-четвертий квартал, чи так можливо? Ну, щоб вже працювали, економили вже. В принципі, можливо. Ну, щоб вже світильники закупити, економили. Є ще пропозиція депутата Панасюка поміняти терміни виконання по деяких вулицях. Значить, тоді Ковпака другий-четвертий квартал, а закупівля світильників перший-другий квартал. В принципі, пропозиція слушна. Є ще інші пропозиції? Депутат Ананасій, будь ласка. Там ще на обговоренні поточний ремонт, там Шевченка 21-23 ще додавляли Ковпака 1 і Ковпака 3. Значить, дивіться, Ковпака 1 і Ковпака 3 буде зроблено за рахунок закупівлі світодіодних світильників і встановлено силами Кіровоградської РГВ ЖКГ. Вони тут є. Дякую. То уточнення буде, яке хоче. Є ще інші пропозиції? Дякую. Значить, хто за дану програму з... З уточненням депутата Панасюка по терміну виконання по вулиці Ковпака і по закупівлі світодіодних світильників прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Йдемо далі. Міські дороги. Значить, по міських дорогах. Значить, після детального обговорення були депутатами внесені слідуючі пропозиції. Значить, пункт 2, там де поточний ремонт тротуарної доріжки.
по вулиці Паркова додається ще два об'єкти. Поточний ремонт тротуарної доріжки по вулиці 17 Вересня від Нівермагу до Пушкіна. І додається поточний ремонт тротуарної доріжки по вулиці Київській, вулиці Чкалова до Івана Франка, загальна сума 600 тисяч. І плюс ми, це 200 тисяч з програми «Безпечне місто», так? І 100 тисяч ми забираємо з пункту 3-го, там, де поточний ремонт прибудинкових територій, грядерування. 100 тисяч молодь міста. Що? І 100 тисяч з програми «Молодь міста». Так. Отже, таким чином, значить, капітальний ремонт частини вулиці Циолковського 750 тисяч, поточний ремонт тротуарних доріжок 600 тисяч, і поточний ремонт вулиць, ну, Ямкові з гравіруванням 461 тисяча. Я все правильно озвучив? Так. І разом, виходить, по доріжках скільки? 600. І от у мене є тільки така пропозиція, що ми сьогодні називаємо ці вулиці, але це не значить, що вони будуть взяти за догму, бо тому що коли в нас буде в процесі виконання йти, то можливо ми будемо мати цей фонд на доріжки і будемо перерозподіляти його. Бо що є багато вулиць. Ще була така пропозиція, що якщо ми будемо робити тротуарні доріжки, є, знаходиться підприємство або підприємець, щоб все-таки благоустрою або прийняв участь в цьому, долював участь. На вольові участь. Так. Да. Ну, ви ще зачитаєте свої. І в проєкті рішення має бути ще записаний такий пункт по даній програмі, що враховуючи наявність суб'єктів підприємницької діяльності, залучати до об'єктів благоустрою на вольові участь. Отак, суб'єктів підприємницької діяльності, які знаходяться на даних вулицях, де ведуться, ми відшліфуємо ремонтні роботи, залучати суб'єкти підприємницької. Все? Депутати на нас. Там пропозиція, почав бруківку вложувати житель міста Ківерці Шевчук Олександр по 17 вересня. І там лишається буквально якихось там 40 чи 50 метрів, щоб можливо доробити. Цю пропозицію ми розглянемо в процесі виконання бюджету програми. Надія Петровна сказала, будуть внесені зміни. Воно було б логічно, що. Дивіться, ми зараз нічого ламати не будемо. Я розумію, кожен з депутатів, який зараз встане, називає N кількість вулиць. Давайте цього не робити. Ми вже все обговорили, уточнили, значить приймаємо те, що є, цілий рік попереду буде уточнювати. Ну, я так розумію, що у нас має бути якась така чергова. З першого чергу ми ці бруківки маємо чи інші, як вкладати доріжки, будемо вирішувати. Має бути там вкладено, де найбільший рух пішоходів. Це в першу чергу ті вулиці. І навіть якщо ми серед них і не зможемо, бо в першу чергу їх назбирається під наші кошти, це буде зовсім, може, мало тих грошей, то все рівно ми повинні зрозуміти, що там, де ми ще хочемо залучити підприємців, вони в основному у нас в центрі, то ми повинні з тих вулиць починати для того, щоб зекономити кошти, якщо підуть це і тоді перерозподіляти надалі. Тому скільки би ми з вами сьогодні тут не сиділи, ми не дійдемо все. Більше пропозиції немає. Скажіть, будь ласка, міське споживче товариство в тому році, що там є пропозиції вашого дові участі. Ви розуміли, проплатили. Проплатили, так? Дякую. Так, шановні депутати, хто за те, щоб прийняти уточнену програму міської дороги міста на 2016 рік, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Значить, про затвердження програми соціального захисту населення тут у нас змін ніяких немає, вона залишається безмінною. Є потреба в озвученні? Немає. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міста Ківерці на 2016 рік. Значить, вам на руки роздана програма плюс В додаткових матеріалах, які були вам роздані, значить, є ті пропозиції, які ви подавали, щоб розписати зимове утримання тротуарів і доріг, і розписати режим і площі зимового утримання вулиць. Ну і плюс так само режим і площі прибирання двірника. Тут є додаток 1, є додаток 2. На цілий рік, так? На цілий рік, так. Я знаю, що в депутатів було дуже багато питань, є присутній керівник, є присутній головний бухгалтер. Якщо є потреба, давайте задавайте питання. Сума програми в порівнянні з 2015 роком не міняється, вона не збільшується. Ну, на комісії було тільки дано це питання записано, що проєкт рішення внести, що до 25 січня житлово-комунальна комісія має нам дати ще
ну, свої, якийсь свій вердикт в питанні розвитку житлово-комунального господарства. Постійній комісії з питань розвитку житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку, торгівлі та побутового обслуговування населення вивчити заходи, передбачені на виконання програми, подати пропозиції депутатам на сесії Ківерцівської міської ради. Значить, це по фактичних об'ємах виконаних робіт. Ні, це не буде по фактичних, це буде по програмі. По програмі? Да. Це... Писати такий пункт чи як? Це рішення. В рішенні писати. І до 25 січня чи на слідуючій сесії, щоб вони доповіли. Щоб житлово-комунальна комісія дала свої висновки щодо, скажімо так, оптимізації цієї програми. Цієї програми. Дякую. Ще які пропозиції? Ми обговорювали питання поточного ремонту електропостачання житлового будинку по вулиці Некраси. Так, ми згоди не дійшли, що там визначити 30 тисяч, хто там крайній і чому з нашого кармана це все має робитися. Ми так і не вирішили, толку ми не дійшли. Давайте зараз вирішимо. Так, да, щоб суд маємо подати. Ну, які ваші пропозиції? Ну, знайти крайнього. Знайти крайнього. Ну, це не пропозиція по програмі. Це зовсім інші речі. Що по програмі? По програмі або сума залишається, або не залишається. Або не залишається тоді. Пропозиції. Зняти суму. Ні, людей ми ж не кинемо без шукати. Ну, але ж була чутка, що був зиню, коли трактористи водоканалу. Люди страждають, і ми мусимо людям додати до електроенергії. Але не забувати, що питання не вирішене, і до нього вернутися, складати якусь комісію для вирішення, для знаходження винних людей. Але слухайте, є ще таке, як ходять чутки, ну, але все-таки, мабуть, то якась є доля правди, що як рив цей тракторист з водоканала, це людина, яка там цю робила роботи ремонтні, ви були стояли і за нюбу. Це така інформація є. То тут ви повинні всі троє знати. Ну, цей начальник водоканалу, він не працював, ну, тракторист з їхнього підприємця все робив ремонтні дороги там. Він же знає, хто його послав. Як не можна знайти крайність? Давайте ми на цьому зараз засідуватися не будемо. Яка буде пропозиція? 30 тисяч залишаємо, є пропозиція депутата Величко. Значить, ну, знайти крайнього, це я так грубо кажу. Просто житлово-комунальній комісії розібратися в ситуації, визначити заходи. І стягнути. Тих 30 тисяч стоїть. Ну, а хто має? Ну, чому має бюджет? За якусь дурість. Значить, давайте до житлово-комунальної комісії ми розберемося по даному питанню. Дякую. Ще по сумах є пропозиція, депутат Романайця. Це на обговоренні 28 грудня. Тут в пункті утримання дитячих спортивних майданчиків стадіону треба було або виправити, щоб було зрозуміло, що це не лише дитячих спортивних, а дитячих та спортивних, напевно, майданчиків. Дитячих, дякую. Попустимо. Інші пропозиції є? Хто за дану пропозицію, хто за дану програму, уточнено з пропозицією депутата Величко про тому, щоб на житлово-комунальній комісії розглянути питання по 30 тисячах, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Йдемо далі. Про затвердження програми використання та охорони земель на території Ківерцівської міської ради, наскільки я знаю, по даній програмі ніяких зауважень не поступало. Так? Є пропозиції, зауваження? Затвердити. Хто за дану пропозицію, щоб затвердити програму використання та охорони земель на території Ківерцівської міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до програми забезпечення розробки оновлення містобудівної документації Генеральний план міста Ківерці на 14-16 роки, затверджено рішення міської ради 19-2-14 року, внесеними змінами 30 січня 2015 року. Значить, дана програма пройшла через земельну комісію, рекомендації комісії позитивні. Наскільки я знаю, зауважень пропозицій не виникало. Є пропозиція дану програму затвердити. Будуть інші пропозиції. Хто за дану програму, щоб проєкт рішення прийняти як рішення міської ради по оновленню генерального плану, прошу. Хто за? Хто проти? Втримався. Дякую, рішення прийнято. Про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення військових частин та підрозділів правоохоронних органів, які проходять службу в АТО.
Дана програма, по даній програмі ніяких питань і інших пропозицій не поступало. Є зараз пропозиція та зауваження депутатів? Немає. Є пропозиція програму затвердити. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Так, про затвердження програми молодь міста на 2016 рік. Значить, під час обговорення 28 грудня була пропозиція депутатів залишити виконання цієї програми, заходи не знімати, а залишити загальну суму 60 тисяч гривень. І по суті тоді заходи на загальну... тільки прописати без суму. Прописати без суму. Текстова частина залишається, прописати без суму залишається 60 тисяч. Є якісь інші пропозиції в депутатів? Немає. Значить, хто за те, щоб затвердити програму «Молодь міста» на 2016 рік загальною сумою 60 тисяч, а заходи залишаються, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту. Наголошую, з 28 грудня на загальних зборах депутатів була пропозиція залишити по даній програмі суму 40 тисяч гривень, заходи не знімати, так? На півроку. З уточненнями потім. З уточненнями. Ну, звичайно, так як і всі програми з уточненнями. Будуть інші пропозиції? Немає. Хто за те, щоб затвердити програму фізичної культури і спорту з поданими пропозиціями на загальних зборах депутатів в сумі 40 тисяч на перше півріччя 2016 року, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Ну, відповідно, програма соціально-економічного розвитку акумулює в собі всі програми, які на даний час ми зараз з вами проголосували. Є пропозиція програми соціально-економічного розвитку міста на 2016 рік. Добре, Добрич, у мене є просто до тієї програми, ви знаєте, що наше, як би не було, то є садочки на утриманні. Так. От, і практично я знаю, що завжди ми прописували суму капітальних видатків, які сьогодні мали би спланувати на свої садочки. Хоча я розумію, що сьогодні фінансування дитячих садочків законодавець передбачив в районному бюджеті саме фінансування, в зв'язку з тим, що там від нас забрані ті доходи, то як ми маємо будемо діяти в цьому році, будь ласка? Бо ми його тут нічого не прописуємо, і чому ми його не прописуємо, і практично, якщо, то потім, то як ми маємо з ними бути? Певна сума коштів буде нами зарезервована в міському бюджеті через апарат на апараті міської ради. Ми резервуємо суму 300 тисяч. З тим, щоб потім дані кошти використовувати на утримання дошкільних навчальних закладів, з тим, як вирішиться питання. Тому що зараз на капітальні видатки. Да. Тому що, по суті, зараз питання неясне. Ви знаєте, яка була наша позиція, щоб матеріально-технічна база залишалася і власності Ківерцівської міської ради. Сьогодні так само відбувається сесія районної ради. Ну, бачачи по часу, я б хотів би, що так само побувати на цій сесії. Але по міському бюджеті, через апарат міської ради, ми тоді, оскільки в нас як такого резервного фонду не створено, його просто нема доцільності нам зараз створити, ми резервуємо суму 300 тисяч. Це буде дольова участь і капітальні видатки. З тим, щоб потім зараз, з тим, що потім в січні-лютому місяці, коли вже приймуться бюджети і буде визначено, будується, не будується, яка участь дольової ради, зробити перерозподіл і ці кошти направити за призначення. Тобто ми практично, виходить, і додаємо тоді у програму соціально-економічного розвитку. Бо ми роздільно програми всі приймаємо, а цю будемо як об'єднану, то ми тоді будемо робити зміни, так? Добре, дякую. Додатку на цю, будь ласка. Судячи по кошторису в садочках, які вони подали, це капітальні витрати 2 мільйона 577 тисяч. І 300 тисяч порівняно з це який відсоток там? 1%, чи 2%, чи 10%. Це загально це малий. Це якщо ми отримуємо, якщо більшість депутатів сказали, що хочуть отримувати, то треба якось більше тоді. Значить, дивіться, питання стоїть в тому. Дві речі є, навіть три речі є. Отримання дошкільних навчальних закладів, дольова участь в разі того, якщо буде вестися нове будівництво або капітальний ремонт. Третій момент – поточний ремонт. Зараз скажу. Значить, утримання дошкільних навчальних закладів, згідно закону, зараз бюджетного кодексу, чи внесення змін не поправлять, значить, йде за рахунок районного бюджету. Оскільки до створення громад 60% податку доходів фізичних осіб йде на районний бюджет, і таким чином районний бюджет отримує дошкільні навчальні установи. Саме утримання передбачає зарплата, відрахування, харчування енергоносіння.
Дальше, дольова участь. За попередніми даними на сайті Міністерства регіонального розвитку і будівництва, значить, нас включено як мінімум два об'єкти. Попередньо включено. Це включено сміттєзвалище в Заброди, продовжено. І включено капітальний ремонт і реконструкція приміщення по вулиці Головна, 15. Дольова участь наша, відповідно від тої суми, яка виділить держава, має бути не менше 10%. Тому і ми резервуємо певну суму, те, що задавала Надія Федоровна, що у нас були передбачені кошти. А по поточному ремонту і по інших речах у нас ще зараз йде перевиконання бюджету в ті дні, і ми ще з вами в січні або в лютому місяці будемо повертатися до розподілу вільних лишків. Якраз вільні лишки ми будемо передбачати на поточний ремонт до шкільних навчальних установ. Їх цих лишків теж мало. Просять два котла, це вже там 200-300 тисяч. Перекрити дах, фасади, ремонт пральні просять. 410 тисяч просить третій садочок на капітальні витрати. І 857 другий садочок. Шановні депутати, у нас є комісія по освіті, у нас є житлово-комунальна комісія, є бюджет. То поки ми вже не пізно, може все-таки ми віддамо району. Садочки. Хай район зробить на рік, а ми заберемо потім. А скажіть мені, будь ласка, а ви розглядали районний бюджет, чи вони в змозі з нашим садочком міста дати 2 мільйони? Залишки в них 5 мільйонів. Це залишки цієї структури освіти, шкіл всіх, лікарні всіх, і плюс і дитячі садочки, 30 садочків. Ви кажете, що ми більш спроможні, ніж районна рада. Хто це так каже? Ну ви кажете, на основі ваших даних. Я дивлюся, що ви кажете, що ви більше спроможні, ми більше спроможні, міська рада, отримати капітальні витрати, ніж районна рада. Я не можу так сказати вам, районна чи ні. Район має свій бюджет, ми маємо свій бюджет. Ми розпоряджаємося своїм бюджетом, а район розпоряджається своїм. І тому сьогодні заглядати в чужий бюджет і казати, якщо ви нам дасте. Так, якщо сьогодні ви пішли б до депутатів районної ради і сказали, от ті розрахунки, які ви називаєте, що у нас сьогодні є, треба нашим садочкам 2 мільйони, і чи ви нам дасте, і вони запишуть рішення, що вони дадуть, я з вами згідна? 14 грудня ви подавали питання на 14 грудня на 9 мільйонів 100 тисяч на оплаті і 2,5 мільйона на це. Вони капітальні витрати, я так зрозумів, відкинули. Тобто, бо кажуть, що це наша власність, ми маємо цим займатися. Ігор, візьміть, проаналізуйте, якщо вже ви так хочете. На сьогоднішній день формується як районний бюджет. Я вам скажу, районний бюджет так само має загальний фонд і спеціальний фонд. І є фонд розвитку, в тому числі фонд розвитку. Що таке в тому числі фонд розвитку? Це якраз на капітальні видатки. На сьогоднішній день в районному бюджеті. Ми кажемо, вільні колись лишки будуть. Ну на сьогоднішній день в районному бюджеті 40 тисяч на цілий район капітальних фонду розвитку. Скажіть мені, будь ласка, що сьогодні, судячи по цьому бюджету, можна сказати, що нам допоможуть закрити 2 мільйони? Вони не поможуть, бо ми не подавали. Та не за це повинні, а садочків 28 вони забирають. Вони спроможні 40 тисяч на цілий район віддати? Так, ми говоримо надалі, так як ми кажемо, у нас на 1 січня зафіксуються вільні лишки. Зафіксується в всіх бюджетах. От така є процедура. Зачекайте, я вам розкажу. От ви наставите, давайте ми поговоримо більше детальніше. Якщо сьогодні у нашому бюджеті міста 500 тисяч, ми плануємо, думаємо, що буде вільних лишків, які будуть підлягати по розподілу, то район думає, що в їхньому бюджеті буде, бо він сьогодні думає, бо ще немає зафіксовано, 5 мільйонів в них буде вільних лишків. Але сьогодні місто наше, і сьогодні прирівняйте район, де сьогодні стільки садочків 30, без нас 28, ще сьогодні скільки шкіл, ще сьогодні скільки медицини. Це буде на капітальні вкладення виділити нам 2 мільйони на наші садочки міста. Ну тут посудіть самі. Я більш детально сподівився. Ну нереально. Ну нереально це виходить. Як ви мені хочете розповісти? Програма соціального економічного розвитку міста Ківерці на 2016 рік. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?